Серце – найбільш важливий та працьовитий орган організму людини. Воно робить близько 100 тисяч ударів на добу і близько 30 мільйонів ударів на рік. Навіть коли мозок уже перестає функціонувати, серце продовжує скорочуватись. Серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності українців. Лікарі кажуть, головна причина – нехтування пацієнтами власним здоров'ям. День серця започаткували для того, щоб привернути увагу людей до профілактики серцево-судинних захворювань, а також щоб змусити людей задуматися і звертатися до лікарів чим раніше при будь-яких потенційних проявах захворювання серця. Адже так, ви можете звернутися до лікаря, бо вам здається, що у вас там болить чи у вас коли в області серця, і лікар з ймовірністю там 50% на 50% скаже, що ні, шановні, це у вас коли, але це не то, це остеохондроз чи ще щось інше. Ви можете бути спокійним, що з вашим серцем все добре, і далі продовжувати там своє звичайне життя. Чи зверніться, будь ласка, наприклад, там до невропатолога для того, щоб лікувати неврологічні проблеми. І якщо кожен би так робив, то інші 50%, у яких дійсно є захворювання серця, виявлялися б набагато раніше і набагато ефективніше було б лікування, аніж є воно на сьогоднішній день. У структурі смертності щороку в Україні понад 68% осіб помирають через серцево-судинні хвороби. Це близько 420-430 тисяч людей. Це статистика ВООЗ. Лікар каже, чинниками розвитку серцево-судинних хвороб є насамперед стан екології, спосіб життя, нездорове харчування, шкідливі звички, тютюнопаління, вживання алкоголю. Звісно, що серцево-судинне здоров'я тримається на двох таких китах. Це профілактика та своєчасне звернення до лікаря і своєчасне лікування. Якщо ми говоримо про профілактику, то звісно, що першим ділом це фізична активність. Люди, які займаються активним життям, які займаються фізичною культурою, то вони мають менший відсоток серцево-судинних захворювань і живуть довше, і прояви серцево-судинних захворювань у них з'являються в більш старшому віці, аніж у тих, які, скажімо так, сидять вдома, нічого не роблять, тільки перед телевізором чи перед комп'ютером. Лікар додає, статистика захворюваності на серцево-судинну систему в Україні, країнах Європи та США однакова. Значно відрізняється тільки статистика смертності від цієї хвороби. Захворюваність така сама, як у всіх інших розвинутих країнах. А от уже лікування, відсоток пацієнтів, які йдуть на інвазивні обстеження та на оперативні втручання, у нас суттєво-суттєво менший, це, можна сказати, в рази менший, тому що у нас в регіоні, по світовим стандартам повинно виконуватися приблизно 800-900 оперативних втручань в рік. Якщо брати наш центр і тих пацієнтів, які йдуть там в інші центри України, то це можливо 200 пацієнтів на рік. Тобто ми реально в декілька раз робимо менше оперативних втручань, ніж в розвинутих країнах. Чому? Тому що люди не дуже відповідально ставляться до цього. Не всі хочуть іти обстежуватися. І звісно, що дуже багато людей бояться, що це буде пов'язано з великими матеріальними витратами, тому також утримуються від діагностики та лікування. Павло Лукач каже, в Україні, зокрема на Закарпатті, працюють спеціалісти високого рівня, які здатні проводити унікальні операційні втручання, змінюючи статистику та підвищуючи рівень медицини в Україні. Однак обладнання, з яким доводиться працювати, значно ускладнює цей процес. Дійсно, наше матеріальне забезпечення не є повним, і ми хотіли би отримати трошки більше і розхідних матеріалів, мати можливості до отримання розхідних матеріалів, так і різного обладнання. З того часу, як в 98-му році, на жаль, з того часу, як в 2009 році відкрита кардіохірургія в Ужгороді, обладнання те, на якому ми працюємо, практично не оновлювалося, тобто воно вже
вичерпало свій матеріальний ресурс. Зараз була програма Світового банку, яка вже закінчилася. Ми дещо покращили свій матеріальний стан. Але це було, скажімо так, покупка більше нового обладнання, а основні засоби, інструменти, на жаль, не вдалося оновити, тому що не вистачило на це коштів. Насправді, для збереження органів серцево-судинної системи в робочому стані на багато років не потрібні ніякі надприродні дії. Будь-який кардіолог вам скаже, що ваше серце у ваших руках. Найбільш простий рецепт для зміцнення здоров'я всього організму – це постійний рух, правильне харчування, повноцінний сон та гарний настрій.